До Ізраїлю прибула делегація з Києва. Як повідомила кореспондентка News Ізраїль, 13 в українській делегації є військовослужбовець ЗСУ. Мета візиту – зустрітися з офіційними особами армії оборони держави, мається на увазі Ізраїлю, та, зрештою, сприяти створенню системи протиракетного попередження для України. Візит не анонсували раніше на прохання Ізраїля через його обережні стосунки з Російською Федерацією, як ми добре це знаємо.